Запрошуємо всі команди на сцену! Нас сьогодні, пані та панове, у нас не імпровізація, а казка. Тому що саме так ця імпровізація і називається. В цій імпровізації беруть участь по 4 людини від команди. Команді дається класична казка, яку вони повинні розповісти. Але не все так просто. Кожному учаснику команди ми дамо свій окремий жанр, в якому він буде розповідати казку, і будемо перемикати жанри по ходу розповіді. Таким чином, кожну казку ми послухаємо в 4 жанрах. Ви зараз самі все зрозумієте. Давайте поаплодуємо командам. Третій конкурс. Обов'язково. Імпровізація. І за традицією ми не будемо виводити на екрани результати тренерського голосування. Підсумок гри ми дізнаємося після того, як виступить остання команда. Ну що, Київ, підтримуємо хлопців дівчат. Молодці. Починає імпровізацію команда ОГО, місто гріхів. Імпровізація, казка. Казка «Красна шапочка». Детектив, романтичне кіно, дитяча передача, фільм жахів. Казка «Красна шапочка», команда ОГО, дитяча передача. Добрий день, дорогенькі дітки! З вами дід Панас! І сьогодні я вам розповім, як один сіренький вовчик, побігайчик, не зайчик, а вовчик, у нас така казка в країні. Захотів з'їсти декілька, таких смачненьких фруктиків. Але по дорозі ви скоро побачите, що він насправді з'їсть. Отож, почнемо. Детектив. Шел 96-й год. Кримінальний авторитет по імені бабушка жила в лесу. К ней в ніч з 5 на 6 сентября отправился наркокурьер. Шапке красного цвета. Откуда этот цвет? Ему просто стреляли в голову много раз. Но он каждый раз выживал. Романтичное кино. Я вся в красном. Я шла по лесу. Пели птицы. И все навеивало на то, что какой-то мужчина обязательно на меня нападет. Фильм «Жахев». Какой-то мужчина был за деревьями и уже ждал свою жертву. Все знали, что он охотился не за ней, а за тем, что было в корзине – пирожки с человечиной. Дитяча передача. Дорогенькі дітки, а сьогодні в студії ми складили новеньке слово. Пі-рі-же. Чудово, дітки, ви такі молодці. Детектив. Мусора дровосеки. Хто може поспорити з цим вираженням? А поспорити з цим мог тільки сержант поліції Волков, який дежурив в лісу. Он ловив наркокур'єра на живця. У него был идеальный нюх. За 300 метров он чуял героин. За 500 метров он чуял кокаин. За 600 метров от него воняло. Фильм «Жахев». От него воняло мертвечиной. Именно поэтому Красная Шапочка поняла, что нужно ускоряться. Но ускоряться она уже не могла, потому что у волка вывернулись ноги, и он начал бежать еще быстрее. Дитяча передача. Трюша, скажи!
Романтичне кіно. Ей, волк. Бабушка спит. Она не услышит. Ваші оплески на імагину імпровізація, о! Це все народжується просто зараз на сцені. Так. Оце магія гумору. Давайте поаплодуємо команді «Ого». Команда «Між ділом» Київ. Аплодуємо. Казка, колобок. І жанри такі: вестерн, тревел-шоу, фентезі, одеська класика. Оплески і починаємо. Казка, колобок, тревел-шоу. Так, значит, колобок открыл TripAdvisor и думает, кому же к нему первым поехать. Значит, братик Вовчок, лисичка-сестричка. Лисички-сестрички такий собі хвіст пишуть в коментарях на TripAdvisor. Його вже поскрибали, значиться, вдома в себе дід та бабка. Цікаво, краще до лисиці Western. Чи до Риму? І виходить колобок на центральну площадь. Летит перекати поле, и колобок думает, ну я ж красивее, вроде тоже кругленький. Летит, летит навстречу своей судьбе, и тут встречает своего первого противника. Фэнтези. Осьминог. Это был его первый противник. После этого, как он его, звичайно, подолав, он полетел совсем на другую планету, яка була устелена зовсім іншими зорями. Одеська класика. І підходить, значить, колобок к первому своєму препятствию. Це було що? Конечно же, одеська продавщиця риби. Извините, дамушка. А почому ви продаєте цю прекрасну рибу? Вона говорить: ти дебіл? Какая нахрен рыба? Ты в сказки играешь? Фэнтези. Для кого сказка, а для кого наука? И ось он подходит до звездного бандита Вовка. Вовк ему каже: або ты мне платишь своей кровью, або ты летишь далі. Вестерн. И говорит колобок: отпусти меня, падла. Отпусти меня, иначе тебя ждут проблемы мистера деда и мистера бабки. Или миссис, там еще не решено. И идет колобок дальше и встречает лисицу. А это на Диком Западе самое хитрое существо. Одесская классика. Лисичка-сестричка, а подскажите мне, пожалуйста, сколько мне нужно заплатить вам денег, чтобы вы меня не ели? Фэнтези. Хо-хо-хо-хо-хо, сказала лисичка. Я твой батько. На этом мы закончим. Дякуємо! Между делом, Киев! Между делом, дуже непогано. Спасибо. Крутяк. И... такими ж облесками зустрінемо команду СМТ. Як ви бачите, в кожній команді по 4 чоловіка. А тут Владик трошки захворів. Бажаємо ще раз йому одужання якнайшвидше. Тут буде троє. Їм буде складніше. Але це нічого не означає, правда, хлопці? Коли тебе підтримує зал. Ну що, хлопці, задамо вам СМТ, тему. СМТ, казка, репка. Трагедія. Наукова фантастика, новини. Отже, СМТ, імпровізація, казка. Казка, репка.
Новини? Доброго дня, друзі! В студії з вами я, спеціальний кореспондент Микола Незнайкін. І як мені тільки що передали, у світі з головних подій, окрім захворівшого хлопчика з СМТ, є ще здорова репка, яка родилася на його огороді. Зі мною на зв'язку мій колега Андрій. Андрій, що скажете? Наукова фантастика. В одному селі жив дід-науковець. Він думав, що він жив на Марсі і виростив супервелику репку. Не просто так, то що він туди подкидував наркотики. Може, хтось подумає, що дід долбанувся. Спасибо, жінка. Трагедія! Але все було не так і просто, тому що цей дід був незвичайний дід. Він був дуже тяжко хворий. І садив цю репку для того, щоб піти на базар, продати її, заробити гроші, тому що йому було треба лікування в ізраїльській клініці. Наукова фантастика! Але дід і сам знав, як лікуватися. Він вирішив дослідити людей і почав до репки запрошувати по черзі різних людей. І подзвонив меншому науковому керівнику бабці. Новини! Як повідомляють спеціальні кореспонденти, так дід з бабкою ще ніколи в житті не потів. І так, змінюємо сюжет. Бабка стоїть не ззаді, бабка стоїть спереду. Ось такі рольові ігри під назвою «Репка». Наукова фантастика. І от підходить внучка 2000. Розробка спеціальних спецслужб СМТ. От діда Петренка і от Марії Хріновенко. Внучка мала сильні ноги, а слабі руки. І не помогла. Ця внучка була дуже бідна людина. Вона все життя жила з дідом та з бабусь. А де ж її батьки? Де ж її батьки? Новини. У світі спорту є дві новини. Після фантастичного переходу Ліонеля Месі до стану ПСЖ до репки перейшла жучка! Рекордна сума! Маленька мисочка молочка сподвигла її для того, щоб вона перейшла в стан заклятих суперників. Наукова фантастика. Число пі дорівнює 3,14. Це так, щоб знали. І от появляється мишка, спеціальна розробка діда. Вона могла їсти миш'як, і їй нічого не було. Кроме того, що голова на утро боліла. Трагедія! Вони всією великою родиною схватилися один за одного, за репку. Тянуть-потянуть. Але їм ставалося невеселіше і невеселіше. Їхні очі сумніли. Але у важливий момент дід взяв свою силу в руки, і вони витягнули рібку. Наукова фантастика. Я міг би сказати 2 плюс 2 – 4, але ви це вже і знаєте. І от новини СМТ. Дід не знав, що в СМТ є ОТГ. І просто попросив трактор для того, щоб витягли репку. Все просто. Ви думаєте, але ні. Прийшов ще один. Але ви це ніколи не узнаєте. Новини? А нет. Як це відбувається в кожній середньостатистичній українській сім'ї, мишка махнула хвостиком і все получилося. Але ми дізнаємося з вами, чим цей хвостик був проклятий. Бабкою?
дідом чи, можливо, сільським головою, який вже цю репку поставив на пам'ятник замість Леніна. Замість Леніна де? Правильно, в центрі, друзі, центр міста СМТ. Дякуємо. Дякуємо команді СМТ. У трьох, але як? Пані та панове, це була її величність імпровізація. Ваші області! Це було дуже круто! Ми скоро дізнаємося, хто доповнить склад фіналістів 8-го сезону Ліги сміху. Але поки що давайте почуємо суддів. Як вам третій півфінал? Прошу. Дуже, Саня, дуже добре, дякую. Саша, можна я скажу? Можна ну, Маш, как я могу тебе отказать? Нет, скажу. Просто я хочу сказать про Сашу. Это у меня была четвертая реальная команда. Он тупо все комментировал и придумывал все, буквально все жанры сказки. Он сидел так, переживал. Так, тут надо достать вестер, тут надо застрелить было. Нет, тут колобком надо, надо было погодиться. Надо научиться держать себя в руках. Реально, бедный Саша. А по тебе не скажешь, не было. Он отработал все ваши роли. Ребята, Саня, ты жив вообще? Да. Слава... Дякуємо, що живий, Саня. Станислав Володимирович. И я хочу сказать, что сегодня как никогда. Вот просто на расслабоне, на легкости, на импровизации, на чудесном настроении работали ведущие. Вот. А я хочу отдельно отметить Евгения Кашевого, просто мой любимый ведущий. А я хочу отдельно отметить Алексея Андреевича. Дело в том, что вы могли все это сказать друг другу без меня, я знаю. Поцелуйтесь, да. Вот. Ну что, игра на ТНТ, чтобы называться. Спасибо. Заметьте, не сюда. В мозги, да? Спасибо. Я залишусь в квартале. Осторожнее, начнем перебирать, скажи. Так, все, отойдите, пожалуйста. Да. Ребята, большое вам огромное человеческое, зрительское, судейское спасибо. Я сегодня был щедр не потому, что у меня были свободные руки, я нажимал эту кнопку, а потому что я сегодня получил огромное удовольствие от того, как вы все отдавались этому соревновательному выступлению. Вы были очаровательны, импровизационные, вы были обаятельны все. И главное, что все достойны победы. Что там вылезет, черт его знает. Дякуємо, Станиславу Володимировичу. А зараз самый найтяжчий момент для тих команд, які подивляться на екран і, можливо, покинуть восьмий сезон. Але давайте все-таки цю інтригу відкриємо. Увага на екран. Хто стане третім заключним фіналістом 8-го сезону Ліги сміху. Отже, оцінки, поїхали! Підтримуємо команди, ну, хто ви? СМТ залишається лідером і проходить далі! СМТ, третій фіналіст 8-го сезону Ліги сміху. Давайте поаплодуємо команді ОГО, Володимиру Дантесу, команді «Между ділом» і Олександру Пікалову. Саня, з дебютом, «Между ділом», з дебютом. Пам'ятайте просто тільки одне, що все буде добре. І не пропускайте Лігу сміху. Рівно за тиждень ми зустрінемося з вами тут, на цій сцені, на каналі 1+1, і дізнаємося, хто ж став чемпіоном 8-го сезону. Ну і дивіться на нас. Ми з кожним разом стаємо краще. Кошовий, Потапенко! Поїхали! Yeah! Віримо в майбутньому, весь посміхнеться світ. І кожен з нас тому сюди прийшов. Ми разнуємо на сьогодні смерця і дініт. З мічною общий цільне, як любов. І все буде добре для кожного